Обережно, стой. Легенько, бо бляха прогинається. Прогинається, давайте. Нормально. Бажаю здоров'я. Сьогодні 22 березня 2024 рік. І перед тим, як розповісти ситуацію на Бахмутському напрямку, хочу показати вам кадри, результати масованої атаки Росією на Україну. Було випущено близько 90 ракет та приблизно 70 шахедів на енергетичну інфраструктуру, на житлові масиви. Ракети летіли в Запоріжжя, Дніпро, Харків і багато інших міст. Були влучання, і зараз подивимося, до чого це привело. Ну, я хочу вам сказати, що ворог не буде зупинятися і ракетні обстріли по всій країні будуть продовжуватись. То закликаю усіх не нехтувати тривогою, йти в бомбосховища. Також не просто займатися своїми справами, а підключайтесь до війни, допомагайте, донатьте, ще щось робіть, але повністю все населення повинно працювати на перемогу. Ще хочу подякувати нашим ПВОшникам, які збили більшість ракет, які летіли на Україну. То представте, якщо б ПВО не працювало, які б руйнування були. Зараз я буду розповідати про ситуацію на Бахмутському напрямку. На відрізку Курдюмівка, Андріївка, Кліщівка у нас без змін. Ворог проводить там постійні атаки, застосовує поодинокі такі рейди з броньованою технікою. Навіть там вони на квадроциклах, на мотоциклах під'їжджають, ну, все питаються якось пройти трошки вперед, але їм не вдається. По максимуму усе нищиться нашою артилерією та дронами камікадзе та скидами. До речі, сьогодні була така ситуація, теж підери пішли, і їх просто закидали скидами. Я покажу відео у телеграм-каналі. Хто не підписаний, підпишіться на телеграм-канал MotoLife.ua. Я там виставляю такі відео, які у YouTube не можна викладувати. Ну, йдемо ми далі. Самі такі баталії у нас це Богданівка та Іванівське. На Богданівці ворог за тиждень не пройшов практично, ну там може аля там 2 хати, це метрів 20. Ну, вони то уходять то в нашу сторону, то ми відбиваємо. То можна сказати, що там просування ворог за тиждень не мав. На Іванівському це, можна сказати, ворог туди кинув просто усі свої сили.
Він проходить і з північної сторони, і з південної, і по самому Іванівському, все пре. Він шукає, де у нас слабина. Ну, за тиждень йому таки вдалося мати успіх. Він пройшов приблизно пів кілометра з північної сторони Іванівського. От там за тиждень у нього є такий успіх. По самому Іванівську він не пройшов, і з південної сторони також у нього були невеличкі успіхи за тиждень, але ми його відкидували увесь цей час. Туди він кидає дуже багато сил, з броньованою технікою, піхоти багато закидується. В принципі, у нас там і артилерія працює дуже гарно. Артилерія, дрони камікадзе, скиди, все ми крошимо ворога саме на цьому напрямку. Але ворог ще застосовує газ скидами, це мавіками підлітають, у них закомплектовані граната з газом і одна граната просто уламкова. І вони підлітають, скидують у окоп, і газ йде по окопу. Якщо хтось у противогазі навіть захоче підбіжати і викинути цю гранату з газом, яка шипить, і з неї виходить газ, викинути, щоб хлопцям не пішов газ у бліндаж, то над цим висить ворожий мавік, і якщо хтось туди підійде, вони можуть скинути уламкову гранату для того, щоб уразити того, хто буде викидувати цю газову гранату. То така ситуація. У нас на цьому тижні були поранені з отруєнням газу. Всі живі, але ворог застосовує таку заборонену зброю. Взагалі ситуація більш-менш нормальна. Ворога тримаємо. У нього було затища таке невеличке, коли були вибори Пуйла. А потім знову артилерія почала їх працювати, і не тільки. То ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.